Вітаю! Сьогодні я вам розповім те, про що мав зробити відео ще дуже давно, а саме де поділись гробці з міст України, які види гробців трапляються на території нашої країни, що стало причиною їх зникнення та що насправді коїться із популяцією такого звичного птаха для нас всіх. Я давно планував зробити про це відео, але як завжди відкладав далеку скриню цю ідею, обираючи якісь, на мою думку, теми цікавіші для вас. Файл для цього відео я створив ще на початку 2023 року. Причиною, яка все ж таки змусила мене доробити це відео першочергово, стало вірусне відео із TikTok, де одне з моїх інтерв'ю для ЗМІ безможно перекрутили і зробили з нього ледь не пророцтво Нострадамуса. Та ще й авторам цієї нісенітниці не вистачило клепки написати моє прізвище без помилок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви вже бачили те, про що я говорю десь в мережі, чи ще ні. Дуже попрошу вас поширити це відео, щоб більше людей дізналося долю гробців від першого джерела, а не із інфоциганських помилок. Перепрошую за довгий вступ. Готуйте чай або каву та приємного перегляду, а якщо ви вперше на цьому каналі, то сподіваюсь, підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. Ставте вподобайки та пишіть ваші питання та думки стосовно цього відео. Поширюйте друзям та за можливості підтримуйте канал фінансово, як ось ті чудові люди. На Монобанку, картки або на Patreon чи YouTube спонсорство. Всі потрібні лінки в описі. Дякую. Ви ці відео створюєте разом зі мною, мотивуючи робити їх цікавішими та якіснішими. Що ж, а ми починаємо. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Такі звичні всім гробці, де ж вони поділися з наших міст? Це питання стає все частіше лунати звідусіль. Люди, які раніше ніколи не звертали на птахів уваги, починають бити на сполох. Але спершу пропоную вам дізнатися, які види гробців живуть в Україні. Гробець польовий. Трапляється на всій території, але обирає для гніздування узлісся, лісосмуги на полях, сади і парки сіл та невеликих міст. У великих містах найчастіше трапляється на околицях, у зелених насадженнях – парки, сквери, сади, лісопарки. Та на території приватного сектору, особливо там, де утримуються свійські тварини. Гніздиться польовий горобець у природних дуплах і старих норах, також в штучних гніздівлях. Горобець хатній. Синантропний вид, який постійно мешкає біля людини, будує свої гнізда на або біля будівель людей, в щілинах, під стріхою, на різноманітних технічних виступах чи заглиблинах. Зрідка влаштовує кулеподібні гнізда на деревах та кущах. Трапляється усюди, де є люди, та певні умови, про які ми поговоримо далі. Якраз хатній горобець своїм зникненням наробив цього всього галасу, через який всі ми переймаємося. Саме про нього сьогоднішнє відео, але спершу розберемося, як їх відрізняти. Горобець польовий не має статевого диморфізму, має характерну цятку на щічці та однотонну коричневу шапочку. Горобець хатній навпаки проявляє статевий диморфізм. Самець із коричневою шапочкою, яка розділена з широкою смугою через всю голову та має чорну грудку, а самочка просто коричнева, без ніяких прикрас на голові. Ще є в Україні рідкісний вид – горобець чорногрудий. Його фіксували на острові Зміїний, а також у Дунайсько-Дністровському межиріччі. Загалом горобець польовий меншою мірою залежить від людини, тому його чисельність відносно стала і не потребує ніяких дій для її збереження. А от горобець хатній, як синантропний вид, більше залежить від людини. Тож, що стало причиною зникнення їх з наших міст? Насправді, існує кілька причин, які мають кумулятивний ефект. Але всі вони пов'язані з урбанізацією та трансформацією міського середовища. Я вважаю, що основною причиною є стрімке збільшення чисельності голуба-сизого в наших містах, оскільки цей вид голубів не є диким птахом і здатен розмножуватися цілий рік. Він витісняє горобців кількістю, конкурує за корм та поширює багато інфекційних захворювань, через які гинуть дрібні птахи. Наприклад, у Британії у 2005 році через забруднені голубами годівниці почали швидко поширюватися небезпечні пташині захворювання, такі як аспергельоз, сальмонельоз та пташина віспа, через що популяція зеленяка на островах скоротилась майже на третину. Тому ніколи не підгодовуйте голубів та не беріть їх до рук. Крім того, птах миру – це не голуб, а горлиця садова. Про це розповідає гість на каналі, ось в цьому відео.
Наступною причиною стало вирубування старих дерев та надмірне обрізання молодих дерев та кущів у містах, де гребці звикли шукати прихисток та будувати свої гнізда. Також надмірне косіння трави, де гребці знаходять собі поживу, наприклад, насіння споришу та комах. Варто згадати і про утеплення будинків. Зараз люди намагаються ізолювати свої помешкання для зменшення витрат на опалення. Покривають фасад теплоізолюючими матеріалами. Зароблять всі щілини і отвори задля збереження тепла. Цим зменшують кількість придатних місць для гніздівлі горобців, адже вони здавна шукали собі шпаринки в людських помешканнях для побудови свого власного гнізда. Та і стріх, як таких, чи навіть шиферних покрівель, вже нема. Їх замінили новітні матеріали, які не лишають ніякої можливості оселитися в них горобцю. Присутність у містах безпритульних котів – це не лише загроза для горобців, а страх всіх живих створінь. Адже кіт – природжений хижак із хижацькими інстинктами. Це вже давно зрозуміли австралійці та деякі європейські країни, он як Польща, яка визнала котів чужорідним інвазивним видом. Це зовсім не означає, що коти погані. Просто вони милі пухнастики лише у ваших квартирах, а за їх межами гроза всьому живому. Тому тримайте котиків вдома, гарно про них дбайте, щоб у них не було спокуси тікати на вулицю. Адже вони там роблять страшні речі. Та й для самих котів вулиця – небезпечне місце. І замість того, щоб їх підгодовувати на вулиці, краще візьміть одного з них до себе додому. Загалом про котячу проблему якось поговоримо у іншому відео. Гребці бояться також гучних звуків, таких як фейерверки. Це весело тільки для людей, і то далеко не для всіх. На час війни їх використання заборонене, і сподіваюся, що після перемоги відмова від них закріпиться. Смітники, які раніше були одним із місць підгодівлі гребців, стали теж недоступними для них, адже вони не в змозі розірвати поліетиленові мішки для сміття. А також часто сміттєві баки зараз закриваються кришкою. Щоправда, голуби все одно активно продовжують там живитися, тож голуби ніколи не залишаться голодні. Також зараз люди почали вже менше тримати в приватному секторі свійських тварин, таких як кури, і у гребців стало менше місць, де вони можуть знайти їжу. Це основні причини, через які зникають гребці в наших містах, але далеко не всі. Горобці для людини – корисні птахи, адже з'їдають багато комах, які псують врожай та наші дерева. Тому не забувайте їх взимку підгодовувати, але ні в якому разі не хлібом. На каналі є кілька відео про те, як правильно підгодовувати птахів. Шануйте горобців та живіть з ними в мирі. Адже китайці вже спробували піти проти них війною, але нічого доброго з цього не вийшло. Детальніше можете подивитися ось в цьому відео. Не вірте неперевіреним джерелам інформації і сподіваюсь, відео вам було цікаве. Дякую за перегляд, з вами був Вадим, до нових відео!